Полудень в Україні. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. На сході поранено 2 українських військових. За добу з боку окупантів 44 обстріли. Майже по всій лінії розмежування ворог застосовував бронетехніку. Околиця Авдіївки накрив з гранатометів і великокаліберних кулеметів. Шахту Бутівку російські загарбники обстріляли з протитанкових гранатометів. З БМП і стрілецької зброї били по морських піхотинцях поблизу Широкиного. Окрім позицій наших армійців, російсько-терористичні війська поливають вогнем і житлові квартали. І це попри те, що з 1 квітня за мінськими домовленостями на сході мала запанувати тиша. Як і раніше, під прицілом ворога – околиці Авдіївки. Наші кореспонденти побували на передовій буквально за півсотні метрів від ворога. Будинки без вікон, ущент розбиті снарядами. Така Авдіївка сьогодні. Місто ще не оговталося від зимових масованих атак, як знову почалися бої. Лише за останній тиждень перемир'я найманці тричі накривали вогнем приватний сектор. За цим домом сарай. Сарай попало, і от сусід рядом, це пустий план. Ну, це великий район, все. І там в огороді один, возле погреба. І хазяїна ранила. Узимку наші військові відсунули лінію фронту від Авдіївки, відтіснивши противника на кілька кілометрів. Місцева промислова зона стала буфером між українським містом і руським міром. Хоча тутешні жителі вже звикли до постійної війни. А куди діватися? Хоч не хоче привикнути. Люди давно не вірять в офіційні перемир'я, як і військові. Для захисників Авдіївки оголошений від 1 квітня режим припинення вогню був шансом хоч якось перепочити після інтенсивних боїв. Ярослав на свій день народження планував взяти відпустку і поїхати додому. Але привітання хлопець приймає на передовій. Дякую за поздравлення. Доброго, доброго, давай. Ні, ну, звісно, звісно. Доброго, давай. Доки на позиціях коротке затишшя, бійці поспішають приготувати для іменинника святкову вечерю – макарони з тушкованкою. А так затишшя поки нема. Зараз почуєте звуки. Будуть починати гепати потихеньку. До противника звідси якихось 30-50 метрів. Одесит Ігор каже, з бойовиками навіть можна перекрикуватися. Проте от бажання у бійців немає. Аж надто висока ціна в цього формального перемир'я. Дуже велика. Очень большая. Много ребят 300-х, много ребят 200-х. То есть Украина теряет самое дорогое, что у нее есть. Відкривати вогонь без команди бійці не мають права. Перемир'я, тож хлопці чекають. За перші 20 хвилин обстрілу на наших позиціях вже є поранені. Тому командири віддають наказ стріляти у відповідь. Після чергового бою хтось із бійців відпочиває, переглядаючи російські новини. Українське телебачення тут недоступне. Хтось гріється чаєм, а хтось поспішає зателефонувати рідним, повідомити, що живий. А так все нормально. Все добре. Ну, тихо. Таке вчора було трошки весело, сьогодні затишше. Ольга Са, Станіслав Кухарчук, Вадим Ривун, телеканал «Інтер». Півсотні поплічників бойовиків затримали за тиждень на блокпостах Донеччини. Половина з них входила до складу незаконних збройних формувань. Інші виконували різні доручення окупантів, повідомили в Нацполіції області. Окрім того, правоохоронці затримали 3 злочинців, які перебували в розшуку, а ще завадили 6 порушникам перевести зброю через лінію розмежування. Валерія Гонтарєва подала у відставку з посади голови Нацбанку України. Про це вона сьогодні повідомила на прес-конференції і додала, що відповідну заяву направили на підпис президентові. Потім за звільнення має ще проголосувати Верховна Рада. Відбудеться це не раніше 10 травня, бо депутати працюватимуть із виборцями і відпочиватимуть на свята. Звичайно, якщо Верховна Рада проголосує за моє звільнення раніше цього часу, то я піду з цієї посади раніше. Вже від сьогодні готова доповісти на пленарному засіданні Верховної Ради про результати моєї діяльності на посади голови Національного банку. Наголошую, інших змін в складі правління найближчим часом не відбудеться. Так само не відбудеться і змін у політиці Центрального банку.
Сьогодні в Італії стартує саміт Великої Сімки за участі міністрів закордонних справ. Ця зустріч у провінції Лука – своєрідний розігрів перед самітом лідерів країн G7 на Сицилії, який запланований на травень. На порядку денному – ситуація в Україні, Сирії та Лівії, боротьба з тероризмом і ядерна програма КНДР. І хоча безпосередньо російської теми для обговорення не заявляли, рішення майже усіх цих питань так чи інакше пов'язані з Москвою. Окрім голів МЗС, в саміті візьме участь лідер дипломатії Євросоюзу Федеріка Могеріні. А от Велика Британія на саміті G7 має намір закликати міжнародну спільноту запровадити нові санкції проти Росії. Цього разу через підтримку сирійського уряду. Про це повідомляє видання The Times. Міністр закордонних справ Британії Борис Джонсон доручив підготувати проекти необхідних документів. В якій сфері пропонують тиснути на Росію, поки що невідомо. Проте Джонсон зазначив, нові обмеження для Москви мають бути дуже болючими. В російському посольстві в Лондоні заявили, ультиматум з боку Заходу загрожує реальною війною. Президент США Дональд Трамп особисто подякував командиру есмінця, який завдав ударів по сирійській авіабазі. Про це прес-секретар Білого Дому повідомив у Твіттері. А от Німеччина застерігає Вашингтон від подальших військових операцій у Сирії. Міністр закордонних справ країни Зігмар Габріель вважає, що це спричинить загострення конфлікту. В результаті загине ще більше людей. І пропонує вирішувати це питання винятково шляхом переговорів. В Єгипті запроваджують надзвичайний стан на 3 місяці у зв'язку з терактами. Про таке рішення вже заявив президент країни, але за нього ще мають проголосувати депутати. Напередодні у храмах християн-коптів у містах Танта та Олександрія, коли віряни святкували виробну неділю, сталися 2 вибухи. Загинули щонайменше 44 людини, понад 100 поранені. Відповідальність взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». В країні оголосили 3-денну жалобу. У консульській службі МЗС повідомили, що українців серед постраждалих немає. Норвезькі спецслужби перевірять зв'язок між затриманим в Осло росіянином і підозрюваним у вчиненні теракту у Стокгольмі. 17-річного мігранта з Росії затримали в суботу після того, як він залишив під одним із мостів невелику саморобну вибухівку. Його знайомі кажуть, хлопець симпатизував бойовикам Ісламської держави, але він це заперечує. Що ж до підозрюваного в нападі у Стокгольмі, то він зараз під вартою. Це 39-річний громадянин Узбекистану. Кілька днів тому він наїхав вантажівкою на людей у Стокгольмі. Загинули 4, 10 поранені. У Туреччині впала повітряна куля з туристами на борту. Одна людина загинула – це громадянин Франції, і ще 20 травмувалися. Серед інших постраждалих – французи, колумбійці і турки. Усіх їх доправили до лікарень. Причину аварії вважають сильний вітер. Аеростат йшов на вимушену посадку і зіткнувся з високовольтними дротами. 9 місяців тому британські медики провели унікальну операцію. Пересадили кисті обох рук 57-річному пацієнтові. Тепер він одужав, повертається до повноцінного життя і навіть написав листа подяки своїм лікарям. Більше в нашому сюжеті. Тепер Кріс Кінг знову може тримати чашку і навіть писати. Британець, якому вперше одночасно пересадили обидві кисті рук, знову став здоровим. І навіть написав лист із подякою своїм лікарям. Це фантастика! Я можу стиснути кулак, тримати ручку, знову робити те, що міг робити раніше, власними руками. Я знову стаю самим собою. Переломним моментом у його житті став нещасний випадок на роботі. Кріс Кінг з міста Донкастер дістав виробничу травму, працюючи з промисловим пресом. Його життя висіло на волосині, проте лікарям вдалося його врятувати. Не спасли лише руки. Тоді Кріс втратив більшу частину кистей рук, окрім великих пальців. Чоловік одужав, але вже не міг займатися навіть простими справами, як-от доглядати за садом чи косити галявину біля будинку. Рідні запропонували йому погодитись на експериментальне хірургічне лікування. Першу в країні трансплантацію обох кистей. Його результати за останні 9 місяців просто вражають. Він відновлює свої навички значно швидшими темпами, ніж ми очікували. Насправді, містер Кінг дуже слухняний пацієнт і працює, не шкодуючи себе.
Операцію здійснила команда хірургів у спеціальному центрі з пересадки кінцівок. Провідний хірург професор Саймон Кей каже, не був до кінця впевнений, що операція видасться успішною. Утім, результати вразили навіть світил британської науки. Лікарі сподіваються, невдовзі процедура стане такою ж поширеною, як і пересадка нирки. Цікаво, що раніше Кріс писав лівою рукою, а тепер вчиться заново писати вже правою. А ще з нетерпінням чекає, коли знову зможе їздити на велосипеді зі звичайним кермом. Каже, якщо не здаватися, то можна знайти вихід навіть з найскладнішої ситуації. Магда Краєв'язна, новини, телеканал Інтер. Жінка народила маля на висоті майже 13 тисяч метрів. Боїнг 737 турецької авіакомпанії вилетів зі столиці Гвінеї і щойно почав набирати висоту, як в однієї з пасажирок почалися перейми. У таких екстремальних умовах стюардесам довелось перекваліфікуватись на акушерок і приймати пологи вагітної. З'явитись дитині на світ допомагали не лише бортпровідники, а й кілька пасажирів. Дівчинку з мамою доправили в лікарню Буркіна-Фасо. Обидві почуваються добре. На несподіваний скарб натрапив британський колекціонер військової техніки. В паливному баку радянського танка він знайшов злитки золота. Машину Нік Мід купив на онлайн-аукціоні за 37 тисяч доларів. А золото виявив, коли з механіком почав її розбирати. Злитки здав у поліцію. За попередньою оцінкою, їхня вартість перевищує 2,5 мільйони доларів. Мід вважає, що золото сховали в баку іракські солдати, які займалися мародерством під час війни у Кувейті 91-го року. Український хет-трик у світовому боксі. Одразу троє наших спортсменів напередодні святкували перемогу на американському рингу. Василь Ломаченко захистив свій чемпіонський пояс за версією WBO. Його бій тривав 9 раундів. Значно коротшим був поєдинок іншого українця – Олександра Гвоздика. Боксер нокаутував суперника кубинця в третьому раунді. Не відставав від земляків і Олександр Усик. Він захистив свій титул чемпіона світу у першій важкій вазі за версією WBO. Усі поєдинки відбувались у ніч проти неділі в рамках вечора українського боксу у США. А у Києві напередодні пройшов 7-й міжнародний напівмарафон. Участь в ньому взяли близько 9 тисяч учасників із майже 50 країн світу. Бігли хто скільки зміг. Найвитриваліші – 21 кілометр. І не лише заради перемоги, а й з доброчинною метою. Як усе було і хто таки здобув першість, розкажуть наші кореспонденти. Головна бігова подія весни з кожним роком збирає дедалі більше учасників. А подолати напівмарафонську дистанцію 21 кілометр прагнуть як професійні спортсмени, так і любителі. Організатори кажуть, за 7 років подія виходить на новий рівень. Цього року напівмарафон відрізняється від минулорічних тим, що в рамках напівмарафону відбудеться відкритий чемпіонат України. Ось і також ми проходимо атестацію на отримання бронзового статусу лейблу від Міжнародної федерації легкої атлетики ІАФ. Мета цього учасника зовсім не перемога, хоча дистанції не боїться, адже щодня долає з десяток кілометрів. У рамках київського напівмарафону благодійні забіги на різні дистанції. Михайло пробіжить найдовшу заради 11-річної дівчинки. Моя дочка долучилася до благодійного забігу, я її підтримую. Ну і, скажімо так, тепер я в цій команді. Ми збираємо кошти на протез Віки Соловйової, їй потрібно 1 400 000 гривень. Щоб їй не ампутували ніжку після онкологічних проблем. В основному забігу на 21 кілометр одночасно стартували 3 тисячі учасників. Першим фінішував Анбеса Ленчо з Ефіопії. Він побив минулорічний рекорд і став чемпіоном траси. Другим та третім прибігли поляк Шимон Кулька та українець Роман Романенко, чемпіон України з напівмарафону. Серед жінок першість здобула Баяне Балейнеш з Ефіопії. Друге та третє місце дісталися українкам Софії Яремчук та Вірі Овчарук. Українці кажуть, було складно, але результатом задоволені. В цілому по дистанціях тримався, старався показати хороший результат, але із-за погодних умов було дуже тяжело. На набережній сильний вітер дув, і це дуже повлияло на темп бігу. Якби не було вітру, і я думаю, результат би був значно кращий, але я дуже щаслива тим результатом. Перший мій старт в сезоні, тому далі буде видно.
Учасники минулорічного напівмарафону зібрали 1 000 000 гривень. Цьогоріч сподіваються не на меншу суму. Кошти спрямують на благодійність. Анастасія Старовой, Сергій Відмідь, новини, телеканал Інтер. Сотні листівок приготували маленькі кияни своїм одноліткам, вихованцям дитячих будинків. Благодійний захід «Діти дітям» втретє зібрав небайдужі сім'ї задля підтримки сиріт. Цьогоріч найбільше сувенірів поїдуть до притулків Донбасу. Анна Демиденко побувала на благодійних майстер-класах і розкаже більше. На цих деревцях – листи вихованців дитячих будинків з різних куточків України. Відповідь на них готують кияни. Діти розповідають, з деким вже встигли подружитися, бо листуються не вперше. Я збираюся знайти серце на дереві, сердець, і подарувати комусь такий подарунок. Це мого братика сердечко, а це моє, ще не закінчене. Валерія – вихователь Центру соціально-психологічної реабілітації в Торецьку Донецької області. Каже, щодня їхньої допомоги потребує близько 25 дітей, котрі лишилися без батьківської опіки. Увагу та підтримку вони знайшли тут, у Києві, від незнайомих людей. Предыдущий проект – это был «Рождественский ангел». Наших детей пригласили в Киев. Нашим детям организовали замечательную прогулку, катание на роликах. Для многих наших детей было впервые даже увидеть поезд. На данный момент детки очень ждут ответа на те письма. Ініціатори благодійного проекту – мами. Так вони самі себе називають, не уточнюючи імен. Бо впевнені, головна мета – прищепити християнські цінності, милосердя власним дітям і подбати про тих, у кого батьків немає. Сьогодні ми стараємося підтримати 4 дитдома з Краматорська, Дзержинська, Городні Чернігівської області і Бердичева. І це 4 дитдома, які нуждаються в глобальній допомогі. Це мебель, це посуда, медицина. Печиво, подушки, листівки і картини вчать робити волонтери різних творчих студій столиці. Головне, що ми наповняємо ці подушечки, це любов'ю, вниманням і заботою для всіх діток із дитячих домів. Уже сьогодні подарунки роз'їдуться в різні міста. Дітки, які чекають на них – герої цієї фотовиставки. Її створювали під час попередньої благодійної акції. У червоних конвертах – мрії вихованців дитячих будинків. Допомогти їм зібрати все необхідне для вступу до вишу – нікому. Канцелярія та новий одяг – це мінімум, що знадобиться невдовзі випускникам. Листи без адресата, але з надією на відповідь. Анна Демиденко, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. Рекордну кількість нагород в історії вручення британської театральної премії імені Лоренса Олів'є зібрала п'єса «Гаррі Поттер і прокляте дитя». Урочиста церемонія вручення нагород відбулася в Лондоні в Альберт-Холлі. Спектакль був представлений в 11 номінаціях, переміг у 9. Продовження саги про чарівника і його друзів відзначили за найкращих акторів, режисера, звук, світло і костюми. Прем'єра п'єси відбулася торік з небаченим аншлагом. У Кропивницькому відбулася українська виставка стендового моделізму. 700 міні-моделей літаків, військової техніки, автівок і кораблів. Учасники з усієї країни. Приїхали і себе показати, і на майстерність інших подивитись. Про світ в мініатюрі наш наступний матеріал. Літаки, потяги, автомобілі, кораблі і танки – і все це розмаїття вмістилося у виставковій залі, бо ж виставляли міні-копії реальних моделей. Багажник. Тут є бензобак. Запаска. Також відкриваються дверки і відкривається ще моторний відсік. Цей запорожець змайструвала Олеся з Києва. Вона з дитинства захоплюється автомобілями. 2 роки тому почала майструвати міні-моделі з картону. Я використовую картон з різних упаковок. Тобто всякі там з-під чаю, з-під лікарств. Упаковки. Ну, мене надихає, напевно, сам автомобіль. Так як я там вивчала історію автомобілів, читала всякі книжки, енциклопедії, журнали з дитинства. Всі марки автомобілів я знаю десь із 5,5 років. Представлені на виставці і діорами. Переважно це сцени військових боїв. Олег із Полтави вже рік майструє такі інсталяції. Я деталізував багато предметів. Саме коробки, інвентар, шкафу,
тумбу, стіл, телевізор додали, антенну телевізійну. Цьогоріч на виставку привезли 7 сотень робіт з 15 міст України. Серед новинок – потяги та залізниці. Змагалися у понад сотні категорій, зокрема за віком та видом моделей. До речі, найменшому учаснику – 6 років, а найстаршому – 60. Окрема увага на виставці – виробам із сірників. Ось хоч і маленький, але справжній грамофон. Олена Кагал, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер» Кропивницький. Очистити і водночас прикрасити цей світ взялася киянка Оксана Чух. Вона запропонувала ідею, як не просто позбутися сміття, а й перетворити його на арт-об'єкти. Що дівчина робить з непотребом? Дивіться далі. Аби зібрати такий букет, розповідає Оксана Чух, знадобиться кілька годин. На відміну від звичайних квітів, така композиція не перетвориться на сміття за кілька днів, а навіть допоможе трохи зменшити його кількість. Вот эта штука называется флейта, она находится в выхлопной трубе, поэтому здесь вот ноты и эти прекрасные флейты. Вот это все было найдено в гараже у друзей мотоциклистов. Усе почалося з арт-терапії, каже дизайнерка. Кілька років тому вона, студентка-соціолог, захопилася створенням інсталяцій. А згодом з'явилася ідея проєкту «Суспільство споживання». Каже, хотіла показати, що можна перетворити зламані та непотрібні речі, які щодня тоннами поповнюють сміттєві полігони, на витвори мистецтва. В основі букетів лише те, що вже не можна використати за призначенням. Наприклад, згорілі лампи чи задавнені ліки. Все, чим пользуються люди, починає від кухонних каких-то принадлежностей, заканчивая носками, таблетками, мусорними пакетами, стаканчиками от кофе, яичной шкарлупой. Ідея переробки сміття на арт-об'єкти знайшла сотні поціновувачів у соцмережах. Дизайнерка каже, такий вид творчості доступний кожному, адже матеріал буквально валяється під ногами. Для власних композицій Оксана знаходить його на вулицях, пляжах, дорогах та полях. Найбільша мрія Оксани – вивезти український непотріб за кордон і прикрасити такими букетами світові модні покази. Наталія Савченко, Богдан Саврудський, новини телеканал «Інтер». У столиці напередодні Великодня навчали всіх охочих розмальовувати писанки. Яка вона, традиційна українська писанка, в руках сучасників, бачили наші кореспонденти. Свічка, писачок і звичайнісіньке куряче яйце стає витвором мистецтва. Чарівним перетворенням навчає майстриня писанкових справ Юлія. Тонким ремеслом дівчина займається вже 17 років. Зелений колір дається, відвар кропиви. Це у нас корінь морени, який дає червоний колір. Ми сьогодні фарбуємо, скажімо так, як фарбували наші прапрабабці. Ми фарбуємо натуральними фарбниками. Майстриня каже, писанки ніби святкові листівки, а в кожному візерунку закодоване побажання. Це дуже сильний жіночий знак. Такі писанки зазвичай малювали, писали молодим дівчатам, яким хотіли побажати, або вони самі хотіли до себе прикликати щасливу жіночу долю. Восьмирічна Настя так далеко не загадує, та про всяк випадок і собі виводить тонкі візерунки. Я ще не знаю, кому я подарую, може собі залишу. Готуватися і готувати інших до Великодня до Києва з'їхалися майстри з усієї України. І паски за старовинними рецептами печуть, і декор до свята майструють, і секретами добрих господинь діляться. В кошик на Західній Україні кладуть у таких сирних коників. Бо гонорова господиня, як казали, це треба, коли воно гаряче робить, бачите, і з бисагами, і в крисані, тобто в капелюсі, і з гривою. Цей ярмарок – це такий відлік перед Великодній, коли можна прийти і отут набратися того натхнення, і от вже з відчуттям свята повернутися додому і починати вже готуватися до Великодня. Та головне, переконані майстри, підготуватися до свята в серці. Тоді, як вірили прадіди, увесь рік буде вдалим. Поліна Спасенко, Микита Ісайко, новини, телеканал «Інтер». Ну, а я нагадаю, що від сьогодні починається страсний тиждень, тож готуйте свої серця до свята. Чистих і світлих вам думок. Побачимося о 17:40.